Доброго ранку, в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сім немовлят народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них двоє хлопців і п'ятеро дівчат. Про це повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Найстарша жителька села Ключівка Красилівського району, 95-річна Ганна Литвиненко, каже, не знає секретів довголіття. Вона пережила голод, колективізацію, працювала на примусових роботах в Німеччині, а потім в колгоспній ланці. І в свої 95 жінка сапає, купає картоплю, косить сіно і присідає на пиріг тільки лущити квасолю чи в'язати часникові вінки. Із довгожителькою спілкувалася Світлана Поробок. Найстарша жителька Ключівки Красилівського району, 95-річна Ганна Литвиненко, косить траву. Її дочка Олена каже, мати не може всидіти на місці. Вона з городу не вилазить, вона картоплю копає, сапає, косити навіть збирається. Косить вона не так, але косарка була вищої гільдії. Вона дуже-дуже хорошо косила. Всю картоплю викопала на цьому участку, будто так, і дядькова хата. Коли Ганні Саю не було років 10, селян застали колективізація та голод. Голод був, тоді голод був. Все, навіть в печі горох був зварений, і той виняли. Тоді ж Ганна пішла в колгосп працювати. В общем, я зовсім малою пішла на роботу. Ну, як сказано, було 12 років. Малою. Нікого такого не було малого, як я. Куски збирала і того прочищали чекап на березі. Все робила. Німеччина не пішла. На примусових роботах на суконній фабриці в Німеччині дівчина була майже 5 років. Її племінниця Катерина Капустинська каже, пам'ятає, як тітка повернулася в село. Пам'ятаю, з Германії приїжджали в гості з подружкою своєю. От я пам'ятаю, лежала на печі і в білій хусті пухова якась така хустка. Тому я пам'ятку дуже мені і рупотяща тітка. Кусити все, вона, кажу, ясьте полежте. А робити хто буде? Треба йти робити. Дочка Олена каже, мати ніколи не була в лікарні, бо не хворіла. А ще бабуся їсть тільки те, що має в своїй господі. Вона в лікарні ніколи не лежала, ніколи. Вона нічого купленого не їсть, крім цукерок і праніків. І вона молочна жінка. І алкоголя не вживає зовсім. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Простір чистого тла представлять в арт-галереї «Масло» в Хмельницькому. Виставка з такою назвою відкриється сьогодні о 18 годині. Як повідомила координаторка галереї Марина Пастук, в експозиції будуть представлені роботи київської художниці Олени Пронькіної. Їх вона створила впродовж 2016-2017 років. У них мисткиня розмірковує над своїм місцем в суспільстві та сенсом людського буття. Виставка триватиме до 30 серпня. Поки це всі новини, побачимо вже о 8:30.